меня нет слов, понимаете? Нет слов для этого, чтобы выговаривать это все. Влучила ракета, спочатку побачив село, через 5-6 секунд був вибух, і двері вхідні просто винесло. Жива кошка. Они убили мою кошку. Теперь Путину капец. Абсолютно. Не очікували нічого такого страшного. Ну, думали, маленький будиночок на окраїні Києва, що тут може бути страшного. Лягли спати, як завжди. І от в 5 годині бабах, і не знаєш, де ти знаходишся, на якому світі. Ми були в одежі спальні, скажімо так. Нормально. Так як телефона нету, ми... Поїхали. Та, колясень тисяч.